Троє людей отримали поранення. Одного з них ушпиталено з діагнозом контузія. Окупанти обстріляли ракетами Запоріжжя близько 2 години дня 21 вересня, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Зафіксовано 5 влучень ракетами по 3 районам обласного центру. Пошкоджені об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Зокрема, будинки у Комунарському районі. Там снаряд влучив на подвір'я приватного будинку, де проживає 3 покоління людей. Позвонили вам не те ще, про те, що в подвір'ї прилетіла ракета, був вибух великий. Все зруйновано, вікна зруйновані, все добре, всі живі-здорові. В будинку була теща і тесть, і син. Тесть перехвилювався трішки, забрала лікарню. Пошкоджено все. Подвір'я, будинок, вікна, стіни, все, стеля, все посипало, все зруйновано. Кількість пошкоджених та зруйнованих будівель встановлюється. Також відомо, що 2 снаряди прилетіли на околиці міста і влучили в поле. Правоохоронці проводять огляд місць обстрілів і вилучають фрагменти ракет. Збирають доказові матеріали збройного злочину. Правова кваліфікація – стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.